8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських військових поранені минулої доби на Донбасі. Російські найманці 24 рази порушували режим тиші. Атакували позиції армійців з БМП, гранатометів та стрілецької зброї. Під ворожим вогнем опинилися захисники Новотроїцького, Піщевика та Зайцевого. Крім того, порушуючи Мінські угоди, російські найманці тричі обстріляли ділянку розведення Богданівка-Петрівська. В Ужгороді відпустили на волю підозрюваних у наркоторгівлі. Їх затримали під час масштабної спецоперації минулого тижня. З'ясувалося, що судив затриманих родич одного з них. Як таке могло статися, з'ясовувала Мар'яна Марта. Сотня працівників спецслужб 40 санкціонованих обшуків. Затримують 9 підозрюваних. У них вилучають психотропні речовини на 500 000 гривень, зброю та значну суму грошей. Усі учасники злочинної групи на лаві підсудних. Прокуратура наполягала саме на триманні під вартою, враховуючи суспільну небезпеку. Прокуратура наполягала, а судді вирішили. 2 підозрюваних відпустили під домашній арешт, а інших 7 відпустять після внесення застави. Сума від 96 до 144 тисяч гривень. Після такого суддівського рішення справа набула суспільного резонансу. Місцевий журналіст Віталій Глагола розповідає, підозрювані вже неодноразово за такою схемою опиняються на волі. Застава не надто велика, там в районі 100-150 тисяч гривень. Це при тому, що при самому затриманні цих підозрюваних у наркоторгівлі, у них вдома були виявлені більші суми. Журналіст з'ясував, один із підозрюваних і слідчий суддя, який займався справою, родичі. У Жорстському міськрайонному суді інформацію підтвердили. Кажуть, представник Феміда навіть писав заяву про самовідвід від справи, однак колеги її відхилили. В самому судовому рішенні. Що стосується підстав, ну, то вони чітко визначені законом, в тому числі, що стосується родичів. Наскільки я пригадую, це далекий родич, тестя, здається, двоюрідний брат. Ну, він аж ніяк не підпадає під категорію тих осіб, які являються тими родичами. Проте судді все-таки зібралися на нараду з приводу рішення своїх колег. За результатом наради було прийнято позицію, з якою запобіжні заходи та покарання в справах по вищевказаним злочинам повинні бути співрозмірними з негативним ризиком вигляді шкоди для населення. Прокуратура має подати апеляцію на це рішення суду. Обвинувачення наполягає, затримані є злісними рецидивістами. Один із них уже має вирок суду на 7 років позбавлення волі, однак подав апеляцію. Тоді його було затримано, йому було судом так само обрано тримання під вартою, але з можливістю внесення застави. Це було близько 60 тисяч гривень, він вніс її наступного дня. Через рік буквально його так само правоохоронці затримують за збут наркотиків, обирається йому судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, знову ж таки, з можливістю внесення застави. Чи встигли підозрювані сплатити заставу цього разу, в прокуратурі ще не знають. Чекають призначення апеляційного засідання суду. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Понад 500 силовиків із 12 областей України пильнуватимуть за правопорядком в Умані під час єврейського Нового року Рож Гашана. Це патрульні, кінологи зі службовими собаками та вухотехніки. За даними поліції, цьогоріч на празникування приїдуть близько 40 тисяч паломників, на 10 тисяч більше, ніж торік. Адже євреї відзначатимуть ювілейний 5780 рік. Свято припадає на вечір неділі, 29 вересня. На Дніпропетровщині тепловики разом з виконавчою службою оголосили війну затятим неплатникам. Заборгованість за послуги стягують примусово. В один із таких рейдів разом з інспекторами вирушила і Олена Мандалюк. Пані Наталя просить не показувати її обличчя. Жінка не сплачувала за тепло 10 років. Тепер має борг у 10 тисяч гривень. Державні виконавці наразі будуть проводити виконавчі дії щодо встановлення вашого майнового стану. А саме щодо майна, яке знаходиться у вашій квартирі. Там навіть смотреть нічого. Там жили люди, які пили і кололись. І от мені зараз дісталась квартира з довгами. На боржників комунальники подають до суду. Далі виконавча служба примусово стягує борг, конфіскує майно неплатника. Озброївшись тейками з борговими зобов'язаннями, співробітники виконавчої служби разом з тепловиками вирушають у рейд. Заборгованість за громадянкою, яка мешкає за цією адресою, складає 1214 гривень 49 копійок. Залишаємо виклик щодо прийому, щодо обов'язку з'явитися на прийом до державного виконавця. Працюють як слідчі, кажуть, якщо боржника не вдається застати вдома, опитують сусідів, чи мешкає хтось у квартирі, чи здають житло в оренду, коли востаннє бачили господаря квартири. Якщо неплатника спіймали, описують майно. Кількість майна, що підлягає арешту, залежить від суми боргу.
Державний виконавець при проведенні виконавчих дій враховує вартість того майна, яке знаходиться у приміщенні, виходячи із ринкової вартості майна. Подальшому проводяться дії щодо встановлення вартості майна для подальшої реалізації. Розраховуватися за тепло в Кривому Розі люди не квапляться, кажуть у комунальному підприємстві «Кривий Ріж Тепломережа». За останні декілька років населення заборгувало десятки мільйонів гривень. Лише в Інгулецькому районі 7 мільйонів гривень. Наше підприємство неодноразово повідомляє письмово боржника за адресою знаходження боргу про те, що міститься заборгованість, і ми маємо намір подавати в суд для стягнення цієї заборгованості. Арештоване майно виставляють на продаж у системі СЕТАМ. Щоправда, у боржників є ще 10 днів, аби врятувати свою власність, щойно розрахуються з боргами. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Велика Британія, Франція, Німеччина звинуватили Іран в атаках на нафтові об'єкти в Саудівській Аравії. У спільному комюніке вони закликали Тегеран почати діалоги з міжнародними інституціями та утриматися від ескалації конфлікту. Нагадаю, 14 вересня через атаку безпілотників на один із найбільших у світі нафтоприробних заводів у Саудівській Аравії сталася пожежа. Відповідальність за напад взяли повстанці хусити з Ємену, яких підтримує Іран. У Єгипті затримали понад 500 демонстрантів. Арешти тривали протягом кількох днів антиурядових протестів. Люди обурені через корупційні оборудки чиновників. Затриманих звинувачують у причетності до заборонених організацій, поширенні неправдивих новин через соцмережі. Опоненти влади заявляють, що так чинний режим тисне на опозицію. Кліматичні протести у Вашингтоні. Активісти вийшли на вулиці з плакатами і заблокували рух транспорту. На одному з перехрестів встановили човен і прикувалися до нього. Схожі акції влаштували у 4 районах американської столиці. Усе, щоб привернути увагу світових лідерів, які з'їхалися до Нью-Йорка на кліматичний саміт і сесію Генасамблеї ООН. Останні 8 років я робив усе, щоб зберегти планету для своїх дітей та онуків. Але розмови з людьми та повчання результатів не дають. Так само, як і підтримка політиків, котрі обіцяють зміни. Викиди в атмосферу збільшуються, тож ситуація не покращується. Кілька громадських рухів об'єдналися і вирішили, настав час для мирних, але масштабних акцій. Останні 5 років найтепліші за всю історію спостережень. Про це йдеться у доповіді Міжнародної метеорологічної організації. За підрахунками науковців, за останні роки середня світова температура піднялася на 0,2 градуса. Через це льодовики тануть швидше, а рівень океану тепер підвищується не на 3, а на 4 міліметри за рік. Британське подружжя облаштувало сад, в якому дерева ростуть у формі стільців і столів. Вирощені меблі господарі продають. Замовлення мають уже на 10 років уперед. У такий спосіб пара вирішила боротися із вирубуванням лісів. Як це виглядає, дивіться у сюжеті Анни Філь. Ці, на перший погляд, звичайні дерева, насправді майже готові стільці. Таку природну меблеву фабрику винайшло подружжя з британського графства Дербішир. У їхньому саду ростуть більш як 200 крісел. Ось так ми спрямовуємо паростки, щоб з них утворилася спинка стільця. Ці методи не нові. Форму дерев підлаштовували на власний смак ще в стародавньому Китаї та Японії. А Гейвен та Еліс у такий спосіб хочуть вберегти від знищення ліси. На їхню думку, сучасне виробництво меблів неощадне. Півстоліття вирощувати дерево, потім рубати його на шматки, виготовляти безліч дрібних деталей, а потім знову ліпити їх докупи – усе це таке марнотратство. Наша ідея в тому, щоб дерево росло вже одразу в потрібній формі. Це наче природний 3D-принтер. Окрім стільців, вирощують люстри й столи. Надалі асортимент планують розширити. Ще так багато всього можна зробити, наприклад, виростити обідній стіл. Мабуть, це буде наше наступне завдання. Однак чекати такий великий виріб доведеться десятиліття. Стілець росте в середньому 6-9 років. Потім ще рік іде на оброблення і висихання. Разом із часом збільшується й ціна. Готове крісло обійдеться у 12 тисяч доларів. А втім, попит на екологічні меблі є. Я придбав собі 6 таких стільців. Думаю, саме такими будуть меблі в майбутньому. Це чудовий спосіб менше шкодити природі і при цьому створювати красиві речі, адже кожен стілець – це ніби витвір мистецтва.
Графік замовлень у меблярів розписаний більш ніж на 10 років уперед. Незабаром Гевін та Еліс планують розширити свій сад, а ще навчати ремесла всіх охочих. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Ну і наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимось. До зустрічі.